Олег – це Пітер Гріфін, якого малювало Держкіно. Хай, це кардіопросмажка – шоу, в якому зіркові гості читають один про одного гострі жарти від мінус першого. А ми всі дивимося за коливанням їхнього пульсу. Кого більше підскочив, той і програв. Сьогодні просмажую людину, у якої мені дуже легко буде перемогти, бо для того, щоб його пульс зашкалював, мені достатньо просто засвітити сосок. Олег Маслюк. А казали, що треба робити? Ну, типу, чи будемо просто читати? Добре. Сьогодні я просмажую порнозірку. Людину, у якої далекі родичі при зустрічі кажуть: «Ти диви, яка мілфа вимахала!» Джозефіна Джексон. У мене опустився, супер. Я можу тримати контроль над собою. Олег – це Пітер Гріфін, якого малювало Держкіно. Я навіть можу посміятися. Так, Джозефіна Джексон – єдиний клієнт Макдональдса, який може замовити дабл анал меню. Слухайте. Ні, мені смішно, але я спеціально тримаю себе в руках. Я також інколи тримаю себе в руках. Олег настільки близький з Євгеном Яновичем, що теж просить його надягати презерватив. Плюс 15. У мене? Так. Скакнуло? Джозефіна відмовляється хрестити дітей, бо у неї між грудьми буває не тільки хрестик. Цікаво. Олег виглядає так, ніби в нього є не тільки друге підборіддя, а і друга мошонка. Тому Олег ніколи не бере з собою пакет в АТБ. Непогано, майже все правда. Так. О, моя улюблена. Давай. Що спільного у клітора Джозефіни Джексон і Евандера Холіфілда? А це питання мені що? Я сам відповім. Давай. Їх кусав негр. Він проблема в тому, що я навіть не знаю, хто це. Я не знаю, хто це насправді. Хто кусав чи хто Евандер Холіфілд? Хто цей Вандер? Коротше, Евандер Холіфілд – це боксер. І в нього був бій з Майклом Тайсоном. І Майкл Тайсон йому відкусив шматочок вуха. О, добре, тепер буду знати. Нічого не відкушувало? Ні. Слава Богу, нічого не відкушувало. Поки що. Поки що. Хай! Вас вітає телемагазин «Від мінус першого». І сьогодні вашій увазі пропонуються такі товари, як тостер толерантний. Підходить як для білого, так і для чорного хлібу. Чайник «Фаріон» закипає за 30 секунд і струмом тих, хто використовує слова іноземного походження. Вібратор «Зібров» тепер з вусиками. Отримуй задоволення по самі каштани. Тим, хто з Хрещатику – знижка. А якщо ви зателефонуєте прямо зараз, то ніхто не візьме трубку, тому що я побіг за бонусами від Пінап за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Близький друг Олега став народним депутатом, але з Романа Грищука, на відміну від нього, таки зняли недоторканність. Почти все правда. Так. Юля, нічого собі, тримає свою зубну щітку подалі від вагіни, щоб не завагітніти. Ага.
А я вибачався перед початком передачі чи ні? Ні, все нормально. Все нормально? Ні. Ну, ми ж, як то кажуть, обоюдно. Гігієна зубів, перш за все. Олег вже заїбав свою родину. Олег вже заїбав свою родину питаннями, коли він вже нарешті одружиться. А ти не одружений ще? Ні, ще не одружений. І не хочеш? Ну, поки так, знаєш. Нема кандидатури, чи ти не готовий? Ні, напевно, не готовий більше. І нема кандидатури, можна вистроїти в такому пріоритетному ряду. Так. Джозефіна Джексон. Єдина дівчина, які роблять епіляції у зоні відчуження бікіні, бо там теж рудий ліс. Відчуження бікіні. Ну, рудий ліс там. Так, це цікаво. Ну, насправді в мене не руде волосся, тому в мене там не рудий ліс, в мене коричневе. Бачили-бачили. Оце, до речі, я не знаю, кого ти там бачив, але в мене на зйомках все завжди гладко. У мене там нічого немає. Це ж заради жарту. Це ж ти, може, когось іншого там дивився, перепутав мене. Да. Такою, а там вже одна буква туди, одна буква сюди, і вже все, якась індуска. Так. Так. Маслюк такий добрий, що навіть коли повію замовляє, спочатку пригощає друзів. Так, я компанійський. Багато маєш друзів? Ну так. Так, ну. У Джозефіни Джексон більше невдалих дублів, ніж у Джекі Чана. Хоча і там фігурують зламані столи. Він Джекі Чана я люблю. Він, можливо, тебе також. У мене таке запитання, знаєш, типу, от в акторі інколи є дублери. Чи є таке, що от порноакторів, знаєш, там поясницю потягнуло? Типа хтось, ну там на крупнячках вже далі перебилося і все. Ні, такого, на жаль, немає. Якщо дівчина вдруг не може, то її просто шукають заміну. От, але так, да, ми теж зламали один раз стіл. Насправді, те, що ти сказав, да, я зламала один раз стіл. Травматична професія, слухай. Так. Да. Так, я колись на сцені стільчик зламав, ну там по іншій причині. Які? Я просто товстий. От. Кажуть, щоб звабити дівчину, треба її розсмішити. Дивно, що Олег намагається розсмішити Віктора Вацько. Буває таке плюс 9. Плюс 11. Плюс 11. Віктор Вацько. Друзі, прошу, ніж я прочитаю наступний жарт, і ви ж додивились сюди. Будь ласка, підпишіться на канал Мінус Перший, поставте таку вподобаєчку. Поставте вподобаєчку, да? І підпишіться, ну друзі, ну і комент напишіть, будь ласка. Ну ми тут для вас оце все робимо, розумієте, для вас. У вас буде все тоді отак от вверх стояти, як треба. Підтримую Олега. Підтримують, мене підтримують, бачите. Так, довжина. Угу. Довжина відпустки Джозефіни Джексон визначається тривалістю її місячних. Насправді ні, а якщо так по правді, то дівчата здебільшого можуть зніматися і під час місячних є спеціальні такі, як сказати, спонжі-сердечка. Я не хочу відчути спонжі. Ну, я насправді в кінці він натирає. Я не чоловік, але я більш ніж певна, що в кінці вже там натираю йому головку, той спонж. До речі, на рахунок лубриканту. Олег за все натуральне, тому використовує замість лубриканту курдючний жир. Чесно, я не знаю навіть, що це таке. Може, ти мене просвітиш? Давай, ти про сердечко, я про курдюк, да? Давай. У Джозефіни Джексон на фобі відкриті такі кведи, як... ведення анальної діяльності.
надання оральних індивідуальних послуг, а також оренда та лізингова гіни. Я закінчував економічний університет. Секундочку. Я теж, до речі. Економіста? Міжнародні економічні відносини. Міжнародні. Так, я завжди жартую на рахунок того, що я пішла практично по спеціальності. Міжнародні економічні відносини. То якщо це слово «interracial», так? Так, так. Так. До речі, тут дуже часто питають, щоб ви коли фіксовуєте, і щоб ви деякі знаходитесь, я можу вам покажу? От зараз буде... 18+. Ну так. Тут, тому що тут буде стягати сія всі пальці. Ну, весь час сидіти, читати жарти і весь час думати про ватрушку. Знаєте, попросту. Або щось таке відволічене, це дуже складно. Тому, а от мене вийшло. Тому я виграв такий людина з фантазії. Пишіть в коментарях, які б жанри, або які це фантазії, які хотіли б звати джузефін декс. Про мене таке не пишіть. Висати надості.